Thank you.
Хмельницький Руслан Ілліч, генерал збройної команди «Динамо» у нас в Україні при Хмельницькій області, майор міліції. Володимира Васильовича Безсонова.
первую очередь. Хочу поблагодарить за приглашение, которое мы получили отпраздновать этот юбилей вместе с вами, поздравить команду с 20-летием и пожелать ей много побед, счастья, здоровья и вам успехов. Мы вас любим. Спасибо. Прошу прийняти цей скромний подяк. Thank you.
Футбольні вітання від телеканалу Чернівці і інтернет-порталу Чернівці ТВ. До вашої уваги визначна футбольна спортивна подія для чернівців. Матч між командою «Динамо» ОМВС України в Чернівецькій області і зірковими ветеранами київського «Динамо». Цей матч присвячений 20-річчю чернівецького «Динамо». Ну, так сталося, що останнім часом, можливо, мало хто і асоціює чернівецьке «Динамо» з футболом, але знаємо ми, що має ця команда в своїй історії успіхи навіть міжнародного гатунку. Зрозуміло, зараз ми розставимо всі крапки надії для тих, хто, можливо, за сонячної погоди не одразу розібрався, хто де грає в синій формі. Гості наші, зіркові гості. Перша атака чернівчан у біло-голубій формі, традиційні чернівчан. Ну, є біло-голуба форма і у киян. Власне, зараз здалося, що Федору, ні, не Федору, все-таки пішов вперед, а немає у нас протоколу матчу, будемо по ходу розбиратися, хто є хто, хоча зараз ось намагався настрашити Сергія Янчика Олег Селенко, наш один з найбільш зіркових, скажімо так, бомбардирів в історії київського «Динамо», тому що він був кращим бомбардиром. Зараз Іван Зайцев. Іван Зайцев – помічник начальника обласної міліції, полковник міліції. І Олександр Крохмалюк зараз з м'ячем. Олександр Крохмалюк – чемпіон Всесвітньої універсіади 2009 року. Він теж грає в складі чернівецького «Динамо». Буде пробувати пробивати, пробиває вище воріт. І поруч зараз Сергій Задорожняк, заступник голови обласної федерації футболу, керівник міської федерації футболу. Пригадується, не так давно, Сергію, ви самі виходили на поле у складі ветеранів чернівецької Буковини проти київського «Динамо», проти ветеранів київського «Динамо». Які у вас спогади про цей матч? Доброго дня всім. Ну, в принципі, які можуть бути спогади? Тільки самі позитивні, тому що грати проти таких дійсно майстрів, легенд не тільки українського футболу, але й союзного. Так що частіше, звичайно, хотілося, щоб проводилися такі матчі, але здається краще, щоб проводилися між ветеранами. Все ж таки наша команда, ну, не беручи до уваги Іван Миколаївич, якому 60. Ще немає. Ще немає, але люди. Ну, номер сказав, що незабаром. То хлопці молоді. Та що тут говорити, Крохмалюк, ну, можна вважати діючий майстер спорту міжнародного класу. Не так багато взагалі буває в футболі майстер спорту міжнародного класу. Зараз ледь-ледь не пройшла ця передача на передній край, центр, точніше, атаки київського «Динамо». Звісно, що приємно, що саме таким матчем відзначає свій ювілей команда ОМВС України Чернівецької області. Зараз на Андрія Лахнюка був цей пас, давав передачу Сергій Янчик. Ми пригадуємо, що грали
Програли ми тоді, так, той матч, який з Кіснинамцем у 2007 році, 3-2. Причому тоді, ну, це ми говорили, що мав бути матч-реванш, тому що тоді наш земляк Олександр Бойко, будучи, перебуваючи вже замінившись, так, тобто, будучи поза грою, так собі жартома подав кутовий, забили гол. Ніхто одразу не зрозумів, що сталося. А потім уже, ну, звісно, що в товариському матчі вже не стало нічого відміняти, то, власне, і не прийнято відміняти. Дивіться, як корпусом зараз відтіснив Сергій Янченко п'ятий номер гостей, тобто на класі, скажімо так, здобув собі позицію. Ну і я не знаю, за такої спекотної погоди навряд чи ми можемо чекати дуже швидкої гри від гостей. А ось те, що зараз в стінку відіграв з Романом Степанковим. Степанков теж зовсім нещодавно ще грав за Чернівецьку Буковину. Ну, власне кажучи, багато хто вважає, що він і зараз міг би грати за головну команду краю. Ну, не знаю, можливо, ще буде грати. В пошуках команди. І я думаю, що він себе знайде ще в професійному футболі, ну, як мінімум, в першій лізі ще буде грати. Ну, і якщо говорити про Степанкова, він ось відзначив приєднання до Чернівецького Динамо. Суперрезультативністю вони минулого тижня грали товариський матч з нещодавним володарем Кубка області Новоселовським Колосом Майя, і динамовці перемогли 8-1, і 5 м'ячів забив Роман Степанков. Так він окреслив своє бомбардирство у цій команді. Ну і можемо сказати ще окремим рядком, крім Івана Зайцева, який зараз віддавав передачу, слід сказати про Юрія Кислицю, це голкіпер Чернівецького Динамо, теж чемпіон Всесвітньої універсіади 2009 року, учасник універсіади уже 2011 року. І давайте взагалі про склад команди. Поки ще немає особливих замін, про склад господарів. Прийнято починати з гостей, але оскільки у нас протоколу матчу немає, ми не можемо всіх по номерах коректно сказати зараз. І що? Томащук цю гру боротьбу програє. І зараз про суддів. Не було свистка, хоча, можливо, хтось очікував. Головний арбітр Михайло Маланчук, Кіцманський район, Іванківці. До речі, вітаємо Михайла. Він 7 серпня став батьком, донька у нього народилася. Хай росте здорова. Йому допомагають Сергій Дарійчук і Олег Найко. А четвертий арбітр Василь Фурман. Ну, це в міні-футболі він третій постійно арбітр, так? Тепер тут четвертий. І делегат, тобто інспектор зустрічі Олексій Лазенко, який теж не так давно святкував нас ювілей. Теж вітання йому з динамівської колокольні, так? Передаємо. І склад команди чернівчан не проходить. Ця позиція ледь-ледь свої ворота не зрізав. Що значить хвилювання, так? Що значить хвилювання? Це пробував Костянтин Мага. Костянтин Мага, ну, не родич, напевно, Петра Маги, хоча теж передаємо ефірні вітання нашому землякові Петру Магу, кого краще знають все-таки як актора і журналіста, чим як футболіста-аматор. Він теж у нас брав участь в пропагандистських матчах, коли ще жив у Чернівцях. Після цього кутового ми продовжимо про склад команди. Кутовий на ворота чернівчан. І подивіться, як технічно Сергій Федоров. Сергій Федоров, який, в принципі, ще в ті часи, назвемо так, вмів дуже класно підключатися до атак. Та, власне, свого часу чомусь в пам'яті закарбувався це його гол в ворота Вірменії, якщо не помиляюся, у Львові, коли дуже пожежна ситуація була, і ось Федоров підключився так само. Ну, сьогодні він не забив. Мага зараз з м'ячем. Так ось про склад чернівчан. Передача не проходить. Точніше, проходила на суперника. В воротах Юрій Кислиця, перший номер, другий Ілля Валігурський, третій Сергій Янчик. Сергій Янчик добре відомий за виступами у складі футзального Меркурія. Шостий Олександр Крахмалюк, ми про нього вже говорили, чемпіон Всесвітньої універсіади. Восьмий Костянтин Мага, теж його згадували, лише через те, що він ледь не забив м'яч свої ворота. 11-й Іван Гвучак, 15-й Володимир Домніцак, 18-й Андрій Лахнюк, син тренера команди Чернівецької, 19-й Роман Степанков, 20-й Василь Томащук. Василь Томащук його назвали кращим гравцем. Зараз, ну що, не було, але подивіться, як зіграв сирота.
зовсім не по-сироцьки Святослав Сирота відбив цього м'яча, хоча і був офсайд. І 60-й номер Іван Зайцев. Іван Зайцев готується до ювілею, судячи з футболки. І в запасі сьогодні воротарі Вадим Топорівський і Ярослав Косоловський. Ярослав Косоловський, уточнюю, тому що всі знають добре воротаря Івана Косоловського, якого нагороджували перед матчем. І польові гравці. 13-й номер Віталій Ісаєв, колишній гравець Буковини. 4-й Руслан Домніцак. Сергій Дуган чомусь без номера вказаний, до речі, він майстер спорту з легкої атлетики. Сергій Дуган, а ось як динамівець потрапив до складу. Подивіться, що витворяє Саленко, навіть пресингує. Набридло йому без м'яча бути, не звик, да? Я думаю, Сергію Саленко без м'яча грати, тому пішов сам відбирати вже. Хоч ніби кажуть, не царська це справа, але все-таки підключився до пресингу. Саленко, будемо говорити так, гравець такого класу, що із нічого може придумати отак простояти, грубо кажучи, 89 хвилин на 90 забити. Так що не треба розслаблятися. Я думаю, що сьогодні не так довго будемо чекати ми м'ячів, як прогнозує Сергій Задорожняк. Так, ну і ще запасні гравці. 31-й Олег Демідовський, 9-й Володимир Тадараш, 17-й Михайло Бойчук, 5-й Віталій Сорочан, 7-й Дмитро Дучак і 14-й Сергій Мережа. І офсайд там показує Сергій Дарійчук, так. І ну, не знаю, по скільки хвилин будуть грати сьогодні ветерани. Зазвичай ветерани грають хвилин по 40 або 35. Ну, не знаю, можливо, враховуючи погодні умови і те, що київським динамівцям ще грати, навіть, можливо, два матчі на Буковині цими днями, то, можливо, ще варто буде скоротити трішки матч. Ну, принаймні, додавати, напевно, Михайло Мануччук точно не буде час. І зараз класна передача на Магу. Мага, так і хочеться сказати Петро, але не Петро, Ір! Роман Степанков пробиває у стійку. Ну ось так, двічі вже в стійку. Перший раз, правда, рикошетом від руки Святослава Сироти, а тепер вже... Ну так, ну, будемо вважати, ну, все-таки була стійка після офсайду. І тут ось просить, але пізно, вже пізно. 19-й номер кияни просив передачу на фланги, але не дочекався її. І, ну, хочеться сказати, що ні, Федоров не встигає на цю передачу, тому що перший. Хоча задум був. Класний був задум. Ми чекаємо, напевно, і появу на полі в складі гостей Віктора Хлуса, тому що це завжди для нас приємно говорити, що серед ветеранів київських «Динамо» так, Буковини, так. Ну, Олександра Бойка я сьогодні не бачу, немає його, принаймні, не було і в анонсованому складі. Давайте ми назвемо склад, який анонсувався на цей матч, а потім розберемося, хто грає, хто ні. Офсайд, так. Ну і зараз я думаю, що якщо б мікрофон був десь під петличкою, як кажуть у Саленки, ми б зараз почули декілька коментарів на адресу ланцмена, який дав йому 5 секунд пробігтися, а потім підняв пропорець. Ось. Так ось анонсувався у нас такий склад. Зараз Мага, як самовіддано, він діє, але не дістає. Святослав Сирота, голкіпер, польові гравці Анатолій Дем'яненко, Сергій Федоров, Володимир Безсонов, Олег Кузнєцов, Сергій Кузнєцов, Іван Яремчук, Олександр Перезетко, Сергій Нагорняк, Віктор Хлус, Едуард Цикмійструк, Віктор Леоненко і Олег Саленко. Ну і ми побачили Радченка поза цим списком. Ну і є ще гравці, яких не було в попередньому складі, які кияни. Тут порушення, але ще одне порушення. Ось, ну, давай так, за два порушення можна давати штрафний, правильно? Ну, а то три пенальти. Ну, це ми жартуємо, звісно, що. Але Олександр Крохмалюк... Правила FIFA немає. Не змінило ще правило під наші побажання. Олександр Крохмалюк може пробити Сергію Поворотак, Олександр, так? Він... І Янчик Сергій теж має. Ну, зараз, потужний, напевно, будуть визначатися, може на пальцях кинуть, хто з них буде пробувати Поворотак, а хто ж не хоче забити київську «Динамо». Я думаю, що таких немає. Серед гравців чернівецького «Динамо» Янчик пробиває низом, але це не проблема для Святослава Сироти, який, до речі, крім того, що є голкіпером, крім того, що встиг уже і футбольним функціонером побути, то він знявся у фільмі, зіграв воротаря. Тобто
напевно, навіть на знімальному майданчику теж доводилося підтримувати форму для того, щоб в кадрі виглядати поважно. І Радченка віддав на... Ну і в центр зараз зміщується атаки киян. Я не знаю, наскільки ми можемо впізнавати минулі рази. До речі, ми говорили про те, що після 2007 року, після того матчу на Петрівській ярмарці, ну і жартома, і серйозно говорили, що має бути матч-реванш через той гол, який забили з передачі запасного гравця Олександра Бойка. Але був 2010 рік, був товариський матч на честь виходу Буковини до першої ліги. Андрій Лакнюк віддає передачу на Магу. Мага робить передачу в центр і знову головою пробиває Роман Степанков. Бачимо, що Мага відзначається активністю на лівому фланзі. Так ось у 2010 році зіграла команда у нічию. Так якщо за цією логікою, Сергію, зараз має бути вже перемога. Ну, 2-3, 1-1 і, наприклад, 3-2. Або навіть 4-3 може бути. Ну, це для мене особисто нічия. Немає. І зараз Юрію Кислиці доведеться. Ні, нічого не доведеться. Вищий воріт. Ну, треба подякувати. Юрій Кислиці мав би подякувати зараз п'ятому номеру гостей Київського Динамо, ветеранів Київського Динамо. Костянтин Мага тут уже встиг поспілкуватися і з Михайлом Маланчуком, вважаючи, що офсайду не було. Ну, якщо ми говорили, що за два порушення штрафні, так ось з двох офсайдів один можна і пропустити, якщо навіть і був. Але я думаю, що Олег Найко, він не ветеран, він якраз діючий хороший арбітр. Я думаю, що він розібрався в цій ситуації. Олег Найко, досвідчений арбітр, вже він обслуговує матчі першої ліги. Так що тут йому краще було видно, було позагроюючи. Ну, але, в принципі, Михайло Маланчук міг свою принциповість продемонструвати. Він у нас любить роздавати картки. Я думаю, що наступний раз, коли Мага подивиться криво на Маланчука, він йому покаже гірчичника. Однозначно. Святослав Сирота переводить на правий фланг. Ну ось, Сергію, наскільки важливо, що київські динамівці після завершення кар'єри ось так активно все-таки, я вважаю, що проводять ці пропагандистські матчі. Я називаю їх все-таки більш пропагандистські, ніж товариські, тому що мені здається, що важко переоцінити ось ту роль, яку вони відіграють, ось так подібні матчі в регіонах. Звичайно, це дуже велика робота. Я перепрошую, Сергію, Андрій Короленчук вийшов замість Івана Зайцева. Ми мусимо цю заміну знаку відобразити. Так, ну тобто я перепрошую. І за це величезна вдячність, я думаю, від всіх жителів нашої держави, тому що дійсно, дивлячись на них, на те, як вони пропагують здоровий спосіб життя і любов до футболу в такому віці, чесно кажучи, честь і хвала київським динамівцям. Зазвичай, ну я не, в принципі, у нас багато є знаних клубів на теренах нашої держави, які ставали чемпіонами СССР, завоювали кубок СССР, але ветеранів я маю на увазі. Але так, як це роблять київські динамівці, то це за цей низький уклін. Ну, я думаю, що будемо відверті, такого зіркового складу ветеранів, ну, при всій повазі до всіх, ніхто не може назбирати. Сергій Федоров, передача в центр на Саленка. Саленка, подивіться, і пенальті. Пенальті. Ледь не покарали самі себе. Цікаво, що було б, якби м'яч таки залетів у ворота після рикошету. Свисток відбувся, тому не було так. Але не був би зараховуватися. Само покарання ледь не відбулося миттєве. Олег Саленко буде сам, я думаю, що виконати цей вирок. Ну і тепер, я думаю, що для Юрія Кислиці це дуже цікавий дуель така, так? Тому що хоч він свого часу міг грати і на вищому рівні, тому що він є вихованцем. Я вам скажу, Кислиця непоганий пенальтіст. Я хотів сказати, що для нього це дуже цікаво. Він на універсіаді витягнув всі серії пенальті. Це немалозначно. У 2009 році, коли наші стали чемпіонами, Юрій Кислиця виграв всі серії після матчів пенальті. Їх було 3, як мінімум, здається. А ось... Досвід є досвід. Але не сьогодні. Не сьогодні Олег Саленко забиває цей м'яч на 17-й хвилині з пенальті. Ну, принаймні,
Що скажеш? Я думаю, що це гол пропущений з пенальті. Найбільш важливий, скажімо так, від найбільш зіркового футболіста в кар'єрі Юрія Кислиця. Тому, так, звичайно. Тому теж запам'ятається, що ми так. Ну, напевно, буде приємно. Так. Я ж пропустив. Але запам'ятається. Від кращого бомбардира чемпіонату світу. Ну, ось десь, я думаю, що ну, ми бачили анонс, який активно крутився на телеканалі «Чернівці» перед цим матчем. Так там ось наші молоді гравці заявляли, що будуть грати на перемогу. Я думаю, що ну, не буде однозначно там, як буває інде, нічийної гри. Зараз показує Сергій Дар'ячук, що офсайд, офсайд на нашій ближній, тут на ближньому флангу для нас. Ну і хотілося б сказати, що думаю, що телеглядачі, які дивляться і бачать ту сторону трибун, де у нас відбувається капітальний ремонт на стадіоні Буковина, можуть бути дезорієнтовані, тому що у нас майже повні трибуни під нами, а ось там людей майже немає. Так, тому, ну, через те, і через те, що сонячна сторона, і через те, що там ремонт відбувається. Власне, половина тих, половина секторів майже там, да, на тій стороні, то і не робоча, скажімо так. Лахнюк і Святослав Сирота тут так подарунок робив, але виявилося, що нема кому. Напевно. Але підстрахували захисники, досвідчені захисники київські, ну, підстрахували свого воротаря. Ну і ось передача йде вперед, п'ятий номер. Нагорняк, якщо я не помиляюся, під п'ятим номером грає у складі київського «Динамо». Так, експерт тепер вже, да? Ми називаємо Леоненко у нас тепер асоціюється не менше, ніж з забитими голами у складі «Динамо» і збірної України. Не менше асоціюється і як з експертом футбольних програм. Зараз Саленко, ну ось він досвід, так? Так і взяв м'яча, вицарапав і в сітку, але з боку влучає м'яч. І знову ж таки, Селенко, як і казав Сергій Задорожняк, може з нічого там видріпав м'яча, і все завершилося небезпечним ударом по воротах. Юрій Кислиця, він є чернівецьким вихованцем Дніпропетровської школи, тому що він свого часу його тренером першим, і кілька років перших був Юрій Лєпістов, якого, на жаль, немає вже серед нас. Він навіть починав захисником, а потім уже став воротарем. Ось побачив Юрій Лєпістов у ньому перспективи воротарські, а потім Юрій Кислиця в Дніпропетровському Дніпрі там удосконалював свою майстерність. Ну і якось не судилося йому зіграти за головну команду Дніпро. І якось так і не дуже склалася кар'єра, чесно кажучи, тому що, здавалося б, основний голкіпер студентської збірної України мав всі шанси отримати непоганий контракт в професійному футболі. Але ось досі без команди Юрій Кислиця, хоча декілька разів він там світився в різних командах, але то команда зникала, то ще щось ставалося. Тому ось так, Короленчук, Андрій Короленчук, уточнюємо, тому що Валерій Короленчук, директор стадіону, у нас тут на віп-трибуні поруч з керівництвом області, міста і УМВС України Чернівецької області. Олександр Крохмалюк всі практично штрафні виконує. Сашко, а чи спробує закрутити ворота? Ні, на дальній кут ворота. В принципі, непогано виконував, партнери не підтримували. Ніхто так не повірив, що щось можна з цього витягнути. Знову ж таки, я думаю, що якщо говорити про чернівецьке «Динамо», про цю команду, яка зараз формується, відроджується, тут, звісно, що незіграність – це той мінус, який зараз грає важливу роль в ігровому плані. Передача проходить на правий фланг і зараз буде навіс. Навіс від Лахнюка і пробиває. Андрій Лахнюк пробиває, а навішував другий номер. Ілля Валігурський навішував. І здавалося, що нічого з цього епізоду путнього і не вийде. А Лахнюк дотягнувся, пробив, ніби не сильно, але небезпечно. В результаті кутовий. Олександр Крохмалюк пішов подавати кутовий.
прокурор Путиль працює Сашко тепер, теж ось, як Юрій Кисилиця і Юрій Бахтіяров, який у нас теж грав, ну, був у складі, чемпіонському складі збірної, студентської збірної України на Всесвітній університеті 2009, маємо трьох майстрів спорту міжнародного класу, і всі вони без команд, як не дивно. На Горняк, на Соленка. Соленка, ну що, Соленка. На Горняк, на Горняк. І на Горняк, на Горняк. В центрі поля зараз точиться, йде гра. Ну, пресингують чернівчани, тому що... Але дуже технічно, тактично, правильно діють ветерани київського «Динамо». Вони заставляють бігати без м'яча, а тут, бачите, обрізки. Обрізки, так. Тільки Малюк, наліво на Андрія Лахнюка. Лахнюк йде в обріж, але ні. Ну, корпусом спокійно його відтіснили, і тут порушення з боку Андрія Карлунчука. За звичкою показую, що порушення не було. А можливо, він вибачився. Так. Мені здається, що він вибачився. Швидше, що, ну, якщо рахувати статус гри, зараз Янчик. Янчик, ну, Янчик грає самовіддано завжди. Незалежно, що це за матч, хто в суперниках, він відіграє до кінця. Ну, і можливо, і тому минулого року, наприклад, чемпіонство глибоке певною мірою асоціювали і з тим, що за цю команду, зокрема, грав Сергій Янчик і Олександр Крихмалюк. Олександр Крихмалюк на позиції півзахисника діє. І хоча пригадується, в Буковині Сашко грав і в захисті свого часу, але в збірній України, в студентській збірній України, все-таки грав на позиції півзахисника. І Юрій Мороз так зараз віддав неточний пас. Все-таки розібрав удвох, але відібрала м'яча у сьомого номера гостей. Юрій Мороз у нас вже грав у Чернівцях свого часу. Це він теж один з тих гравців, яких не було в анонсовому складі на це турне на Буковину. Ну, зрозуміло, що вони вже ветерани київського «Динамо», кожен десь там десь працює, десь там має свою діяльність. І ось тепер уже на Горняк поза грою. І це чітко показує Олег Найко. Василь Томащук тепер перебрав капітанську пов'язку від Івана Зайцева. Подивіться, як зараз прочитав, так, як прочитав зараз Федоров. Ну, власне, Федоров ще в доволі активному віці. В принципі, ще міг би грати на високому рівні, так. Та навіть, я думаю, що десь на майстрівському рівні міг би спокійно дограти. Що, немає цього разу офсайду, Сергій Нагорняк. Так, врахував він досвід. І що? Порушення на куті. На лінії, напевно, буде. І... Ну, там буде, напевно, можливо, цих майструк може пробити. Побачимо. Ні, напевно, сам Сергій Нагорняк буде виконувати цей штрафний. Радиться він з колегами, запитує, ну що ж робити, забити їм прямим ударом чи все-таки віддати передачу? Ну це так, жартуємо, звісно, що. Хоча такі думки, я думаю, що є у Нагорняка. Він пробиває, і Юрій Кислиця, ще один удар від Нагорняка. Ну подивіться, як активно Нагорняк діє в атаці. Хоча в юні роки він діяв більше не в атаці. Уже, так, ну і втрата м'яча. Таке враження, що молодші
динамівці, ну будемо так говорити, молодші це так. Чернівецькі динамівці, більше стомились, чим ветеран, чим старші. Володимир Домніцак зараз там на фланзі не зміг розібратися. Передача ні, не точна. Не точна, і Святослав Сирота знову не поспішає, звісно, що не поспішає Святослав Сирота. Можливо, знову він вдарив м'яч, який рухався, але це деталі. А можливо, і я помилився. Так. Ну і знову ще одна обрізка. Пробиває в дальній кут. Цілив зараз в дальній кут Роман Степанков, але не вцілив. І знову від точки наш футболіст, який грає за, якщо мені не зраз пам'ять за словом, забив Тюріху, Рибалка, київський динамець, який зараз грає з київського Динамо, так. Він в Оранді на Лігу Європи грали, і другий м'яч приблизно так з цієї точки пробив. Надивився, можливо, Роман Степанков, вирішив повторити. Ну, приємно, до речі, що наші хлопці з'являються у складах команди зарубіжних, які грають в Єврокубках. Ну, мало такі приходи. Так. Тобто колись ми там мали кількох, там, починаючи від Андрія Шевченка, який виграв Лігу чемпіонів у складі Мілана, Анатолій Тимощук повторив це з Баварією, а так то в основному, на жаль, ми є таким собі зоною, куди постачають гравців. А хотілося б, щоб наших вистачало гравців і для нашої команди, і десь на зарубіжні ще клуби. Причому в таких клубах, щоб грали, які справді виступають на євроарені. Тоді ми будемо вболювати, звісно, що за ці клуби теж попутно, як для Слован зараз. Цих Міструк переводить на правий фланг. Правий фланг, і що тут Мага пресингував суперника. Зостав Сирота наліво вже переводить. І тут спокійно розібралося на Горняк, повертає м'яча назад. Спокійно, і ось тепер свисток на перерву. А в перерві у нас теж буде дійство, будуть виступати юні каратисти, співати, наскільки знаємо ми програму попередньої, дівчата з шоу-групи «Вікторія», ну тобто шоу. Звернення самого спорта,
Thank you.
Півтора року різниці, це багато. Рік за три. Рік за... А, ні, це у мене ж рік за три, не у тебе. Офіг. Чекай, Гриша, якщо брати половину рахунку. При посаді. Рік за три? Так. В тебе. От для всіх. Портал. Гешко. Спортів. Тож три. На дев'ять. Рік за дев'ять. Ми повертаємося на стадіон Буковини, де щойно розпочався другий тайм товариського матчу між командою «Динамо» Чернівці управління ОМВС України Чернівецької області та зірковими ветеранами київського «Динамо». Матч присвячений 20-річчю футбольної команди ОМВС України Чернівецької області. І після першого тайму рахунок 1-0 на користь киян. Єдиний поки що м'яч з пенальті забив Олег Саленко, кращий бомбардир чемпіонату світу минулому, і він же заробив цей пенальті. І тепер вже за допомогою Василя Полотея, нашого колеги, який нам підказав номери коректно, ми можемо вже розпочати, як і прийнято, з гостей. Отже, в воротах Святослав Сирота. Ну, пізнаємо ми його добре, тому що він тепер вже у нас і ще й телезірка як актор. Вийшов, ось так ми чули, що оголосили про вихід Івана Яремчука. Це один з улюбленців публіки був свого часу. Да, і тепер залишається Іван Яремчук, восьмий номер у нього. І зараз він був з м'ячем. Ні, так і не добрався до м'яча. Давайте за номерами. Третій номер Сергій Федоров. Другий Володимир Безсонов, капітан команди. Він вийшов у старті, а потім замінився. Восьмий Іван Яремчук, зрозуміло, вже на полі він. 18-й Олександр Презетко. 5-й Сергій Нагорняк, який тероризував оборону чернівчан майже цілий перший тайм. 7-й Едуард Тихмейструк. 10-й Віктор Леоненко. Ще не бачили ми Віктора Леоненка на полі, думаю, що побачимо точно. 9-й Олег Саленко, який вже визначився забитим м'ячем у цій зустрічі. 15-й Андрій Оксимець, 11-й Михайло Стельмах, теж доволі активний був, 6-й Юрій Мороз у центрі захисту Діїв, і 19-й Олег Венгрінський, колись грізний бомбардир,
19 номер у нього на спині, і 14 номер Олег Хлус. І ми не обмовилися, це не Віктор Хлус, а його син Олег Хлус. Ну, якщо Віктора ми все-таки називаємо чернівчанином, то Олег це вже так, як колись б казали, син полка, ну так він син чернівчанина. Морво. Олександр Крохмалюк з м'ячем. Передача в центр не пройшла, але все-таки вдається залишатися з м'ячем. Ні, ну тут вже розібралося. Якраз Хлус молодший там перехопив було м'яча. Тобто непогано виглядає і син Віктора Хлуса. Нагадаю, що поруч Сергій Задорожняк, колишній гравець Буковини, Херсонського Кристалу, інших команд. І нині футбольний функціонер, заступник голови обласної федерації футболу, керівник міської федерації футболу і директор обласної школи вищої спортивної майстерності пробиває зараз Олександр Крохмалюк. Багато ударів завдає по воротах Олександр Крохмалюк. Ну, власне, зараз в принципі можна було чіткіше зіграти на Степанкова. Рома відкривався дуже здорово. Треба було Чичко йому кинути в розріз. Вирішив Сашко пробити в нього потужний удар, але не вийшло. Можливо, просто вирішило, що Степанков виконав план вже на декілька матчів, забивши 5 м'ячів у ворота Новоселовського Колоса і ще один м'яч у ворота юнацької команди Ю-16 Буковини. Ну, хоча назвемо це збірною області, все-таки цього року немає офсайду. Сергій Нагорняк, чи вперед Сергій Нагорняк, проти нього Сан Крохмалюк. Ну і що, дасть про Крохмалюк? Ну, розхитав і пробиває. Класно пробив. Це вже, напевно, не Єгорно в Київському Динамо. Бачите, як він тут чергував на лінії. Це вже другий раз такий момент в цьому матчі. Ну і пробив класно. Він пробив все-таки. Ну і постелився класно там, витягнувся, скажімо так, Юрій Кислиця. Ну, як кажуть, коли, навіть якщо забивається гол, якщо воротар не стрибає, це вже не такий гарний гол, правда? Так. Передача проходить від Сергія Янчика, але в офсайді Андрій Лахнюк. Андрій Лахнюк в офсайді. Ну, я думаю, що на відміну від киян, які, думаю, все-таки почуваються вільніше, для них, на них зовсім, напевно, не тисне результат. Хоча, я думаю, що не хочеться їм програвати, де б вони не грали і з ким б вони грали. Так? Звичайно, це вже в крові, в, я не знаю, в характері. Мені здається, навіть на тренуванні, ну, грубо кажучи, в дир-дир, коли вони грають, там теж вони не здаються, б'ються до останнього. Так. А ось над чернівчаном, я думаю, що це таки тисне певну відповідальність. Тому що ювілей, ну, їхній ювілей, так? Тобто ювілей не просто їхній, а тих, хто прославляв Динамо, цю команду там 15 років назад, чи навіть 20, тому що, ну, будемо говорити, десь 18, тому що команда з'явилася у 93-му році, а потім, якщо не помиляюся, в 96-97-му році вони вигравали чемпіонат області групу Б, не перейшли, не піднялися в елітний дивізіон обласний, зате здобували навіть нагороди на змаганнях міжнародних серед поліцейських. Дали пробити зараз 11-му номеру Івану Гавучаку, але удар прийшовся все-таки в захисника, здається, там чи не Юрій Мороз встиг. Ну і порушення проти Олександра Крохмалюка. 19-й номер, перепрошую, Олександр Інглінський за це порушення. І тепер уже знову стінку від Михайла Маланчук, назвемо її суддів. Михайло Маланчук головний арбітр, йому допомагає Сергій Дарійчук, Олег Найко. Четвертий арбітр пробиває і повз, ну, в сантиметрах, здається, там від дев'ятки, якщо не помиляюся, м'яч пролетів. Там рикошет був. Рикошет, так. Ну і дуже-дуже близько до верхнього кута, навіть не намагався Святослав Сирота дотягнутися до м'яча. Пішов Гавучак виконувати цей штрафний, кутовий, точніше, удар з правого, від правого пропорція. І на Янчика, ну, хоча більше в центральну зону, називаємо так, Янчик пробив вищий воріт. І заміна у складі чернівецького Динамо. Валерій Серафінчан, колишній багаторічний, надійний захисник Буковини, керує командою Динамо Чернівці замість 15-го номера. Замість 15-го номера Володимира Домніцяка на поле виходить. Ну, чому четвертий арбітр нам не показав, це не знаю. Василь Фурман у нас четвертий арбітр.
Ну, Дучак, якщо не помиляюся, ось зараз ми побачимо номер і пересвідчимося в тому, що це таки та сьомий номер метро Дучак вийшов на поле. І він має підсилити гру команди на фланзі за задумами Валерія Серафінчана. Ми бачимо, що там дуже активно поводиться на лаві для запасних Іван Зайцев. Ну, хто, кому не позичати бажання вигравати, це Іван Зайцев. Не менше, напевно, ніж київським динамівцям. У нього теж все в крові. Іван Миколаївич дух переможця завжди. Від нього це в нього не забереш. До речі, ти сказав, що він забив той м'яч 1-1 у 2010 році. Саме Іван Зайцев забив м'яч і так... Хвилюючи, той м'яч пересікав лінію, там ледь-ледь в підкаті не вибили київські динамівці. Зараз технічно класно зіграв. Ну, ми чекаємо ще появи на полі Віктора Леоненка, звісно, що, який, я думаю, що теж має бути в непоганій формі. Єремчук назад на Мороза. Юрій Мороз робить довгу передачу на правий фланг. І цих майструк може обіграти і віддає передачу в центр на... Прочитав Томащук. Прочитав так Томащук, а Олександр Призетко не встиг на цю передачу. Андрій Лахнюк працював, хотів сказати, я працював з командою теж «Динамо», ну і, можливо, і тепер він допомагає. Віталій Ісаєв у нас на поле теж вийшов 13-й номер у складі чернівецького «Динамо», колишній гравець «Буковини», ще доволі в активному віці, в класній формі. Зараз класно обіграв, і що? Андрій Лахнюк не вимагає ніяких штрафних. Коректний гравець, до речі, хотів би сказати, відзначати, що Андрій Лахнюк відзначається коректністю на футбольному полі. Тому і зараз він навіть дехто на трибунах, там вболівальники чернівецького «Динамо», звісно, що свистіли, вимагаючи штрафний від Михайла Маленчука. І про інспектора зустрічі Олексій Лазенко, теж колишній гравець «Буковини». І зараз можна забивати? Ні. А ось він і момент для Дучака. Дмитро Дучак вийшов буквально декілька хвилин тому на поле, і подивіться, який момент він мав, перекидав. Ну, подвійне рішення, мені здається, у нього. Він подивився, напевно, спочатку хотів дати пас, і в останній момент пробити. І так вийшло, що ні туди, щось середнє? Щось середнє між цим. Ну, і м'яч полетів повз ворота, хоча зараз Андрій Каранчук віддає на Гавчука. Гавчук зміщується в центр і... хотів прокинути м'яч, і прокинув, але Юрій Мороз тут спокійно розібрався. Сергій Янчик йде вперед, вже Янчик теж може пробити, і дуже потужно, але не б'є, а тут Єремчук, можна було з поваги до Єремчука і свиснути, але Михайло Маленчук у нас відзначається суперпринциповістю, так він судить все по грі, не зважаючи на зірковість гостей. І зараз Лахнюк під удар на Короленчука, Андрія Короленчука. І ось Короленчук тепер відпрацьовує цих майструк, віддавав передачу на Нагорняка. І ще одна спроба. Подивіться, як Нагорняк, який прискорення видав. Просто браво. І прибрав, і цих майструк може зараз забити другий м'яч. Цих майструк під праву ногу на Нагорняка. Нагорняк, передача на Федорова. Федоров закидає таки на партнера, і в результаті Роман Степанков. Степанков показує, що треба підводитися. Олександр Крокмалюк віддає праворуч на Гавчука. Гавчук вирішує обіграти, обігрує молодшого Клуса, Олега Клуса. Гавчук, ну і можна пробивати, можна. Олександр пробиває, Олександр Крокмалюк повз ворота. Ще один момент у чернівецького «Динамо». Я думаю, що очікують на трибунах таких хвилювання пройшлося трибунами, які під нами. Нагадаємо, що капітальний ремонт трибуни напроти відбувається. Бачите ви самі на наших екранах, що майже половина секторів напроти. Поза грою. Два сектори без сидінь зараз, так, поза грою було. Тобто йде процес капітального ремонту. Ми будемо говорити, що, можливо, і готується певною мірою стадіон. Одночасно готується і до
можливо, через декілька років підвищення класу, тому що ми знаємо, що минулого сезону Буковині навіть пропонували, скажімо так, після відмови кількох команд пропонували перейти до прем'єр-ліги. Наша команда виявила готовність, який удар від Томашука. Просто блискуча гра, це зостало сироти. Блискуче зараз зіграв і 20-й номер господарів Василь Томашчук, який наче бомбардир, в принципі, да, він хоче захисник, але в міні-футболі він багато забуває. А команда ОМВС України Чернівецької області останнім часом якраз в міні-футболі більше виступає на міжнародних турнірах, на неофіційних чемпіонатах Європи світу з футзалу, з міні-футболу. Ну і він якраз забиває багато міні-варіантів. Василь Томашчук, сержант міліції, непоганий дійсно гравець. Напевно, якби забив цей матч, він зараз капітан команди. Динамо, напевно, після цього матчу, якби він забив, йому став би капітаном міліції. Ось такий прогноз від Сергія Задорожняка. Ну, можна згадати, якщо ми говоримо про Динамо, свого часу після Олімпійських ігор, коли наша славна динамівка Яна Клочкова здобула, ми знаємо, що вона є за незалежності. Так, Сергій Федоров дивиться, куди віддавати, і не дотягується цих майструк. А міг він зараз замкнути головою цю передачу. Так ось було таке, коли під час динаміади обмовився ведучий там і назвав, ну, я не пам'ятаю, чи замість старшого лейтенанта капітана, чи щось таке. Ну, а генерал сказав, раз вже назвало, то треба вручати вже те, що назвали. І дали вже Яні Клочкові одразу через одне звання. Я думаю, що не гріх, як кажуть таким людям. Так, і, так ось сьогодні Василь Томашчук, за прогнозом Сергія Задорожняка, може теж перескочити одразу декілька звань, але для цього треба забити один, а ще краще два м'ячі. І пробиває зараз Роман Степанков. Це його гра. На вістрі атаки це його гра. Він вміє знаходити ці моменти. Роман Степанков, до речі, ми говорили про Юрія Кислицю і Олександра Крохмалюка, який зараз м'ячем шостий номер Чернівецького Динамо, який є чемпіоном Всесвітньої Універсіади. Так ось Роман Степанков теж мав брати участь минулого року у Всесвітньої Універсіаді. А якби не та травма, важка травма у складі Буковини, пробиває у дальній кут знову Дуча. Набрав прекрасну форму Роман Степанков, забивав і, бачите, травма так, і Універсіаду пропустив. І ось, можливо, у тому числі через це складу Буковини випав, скажімо так. Дмитро Дучак знову небезпечно атакував ворота гостей. Дмитро Дучак, ну і Ярімчук продовжував цю передачу. Іван Ярімчук – легенда вітчизняного футболу, як і інші учасники цієї зустрічі, є багато знакових особистостей для українського футболу. Зараз Нагорняк, ну, не сперечається, бачиш, культура гравця. Хоча мені здалося, знову ж таки, це третій момент, коли… Саме так вони діють. Тобто, ну, в принципі, коли команда йде вперед великими силами, мається на увазі суперники. Роман робить передачу, Роман Степанков, доходить м'яч? Ні, так, ну, все-таки заволодіє м'ячем, напевно, Андрій Лахнюк віддає на Гавучака. Гавучак в центр на Крохмалюка. Невже Крохмалюк знову пробивати буде? Ні. Ну, з лівої пробиває, ну, і повз ворота. З двох ніг пробиває Олександр Крохмалюк. Так. Пристрілюється ще. Ну, так, поки що йому позачергове звання не світить, так? Треба ближче. Я не знаю, як там у них в прокуратурі. Ну, я думаю, що за поданням міліції відбулося б наступне звання, тому що Динамо – то товариство всіх правоохоронних органів, але команда, яка ювілей святкує сьогодні, це команда все-таки міліції, обласної міліції, хоча вона залучає до свого складу і інших динамівців, пробиває, який сейф дістав сироти. Ось це так актор ворота. Ось це він прекрасно зараз пробив і прекрасно відбив м'яча дістав сирота. Ну, клас є клас. Ісаїв пробивав, так у нас Дучак на Гавучак через Дучака і офсайд. Так, ну, Гавучак це вже помітив, що він вже пробував в офсайді. Ну, давайте ще раз назвемо повний склад, незалежно того, хто зараз на полі, а хто ні в складі Чернівецького Динамо, тому що це не ювіляри і
Це знакова подія святкових святкового дійства. Матч проти зіркового київського «Динамо». Нагадаємо, в воротах Юрій Киселиця, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Всесвітньої універсіади. Другий номер Ілля Валігурський, третій Сергій Янчик, шостий Олександр Крохмалюк, теж чемпіон Всесвітньої універсіади, восьмий Костянтин Мага, одинадцятий Іван Галучак. Передача в центр і поки що все спокійно для київських динамівців. 15-й Володимир Домніцак, 18-й Андрій Лахнюк, 19-й Роман Степанков, 20-й Василь Томащук, зараз капітан команди, 60-й Іван Зайцев. Він грав з перших хвилин, але наприкінці першого тайму замінився. 12-й Вадим Топорівський, Ярослав Косоловський, лейтенант міліції, запасний голкіпер теж. 13-й Віталій Ісаєв, 4-й Руслан Домнісак, 31-й Олег Демідовський, 9-й Володимир Тодраш, 17-й Михайло Бойчук, 5-й Віталій Сорочан, 7-й Дмитро Дучак, 14-й Сергій Мережа і без номеру у нас сказаний Сергій Дуган. Це склад чернівецького «Динамо», яке сьогодні святкує 20-річчя. І в такій чудовій компанії зіркових ветеранів київського «Динамо». Подивіться, Сикмейструк зараз грубо зіграв. Ну, дуже шкода, тому що Олександр Крохмалюк, він взагалі-то у нас багато разів, а Віктора Клуса, син Олег, отримує жовту картку зараз. Ось він, Михайло Маланчук, і демонструє свою принциповість. Хоча, можливо, більше цю картку заслуговував зараз Едуард Цикмейструк за такий не дуже чистий підкат проти Олександра Крохмалюка. Чому за Крохмалюка хвилююсь? Тому що він взагалі-то багато травм в своїй кар'єрі встиг отримати. Ну, якщо так, з травмами у нас більше асоціюється Володимир Безсонов. Да? Свого часу цей суперталановитий гравець Володимир Безсонов через травми пропускав, хоча встиг і награти багато, але і багато пропускав. Самовідний гравець, ніколи не прибирав ноги так в стиках, тому, можливо, у тому числі через це він і в своїй кар'єрі багато травм і зазнав. А зараз буде навішувати Олександр Лахнюк, навішує на Святослава Сироту, Цикмейструк віддає праворуч на 11-го номера Стельмах. І залишається з м'ячем київське «Динамо» Іван Іремчук. Іремчук. Ну, але де юність, да? Все зробив класно. Все зробив. Трьох, в принципі, обманув, але м'яч за спини вискочив суперник і забрав м'яча. Очі б'ють. Так. Ну, але стиль проглядається, так? Тобто залишається той самий стиль. І подивіться, зараз Олег Клус отримав одразу на горіхи від Івана Яремчука за таку передачу. Пробиває зараз Олександр Крохмалюк. Набрався злості спортивної Сашко після того грубуватого підкату від Едуарда Цикмейструка. І пішов подавати з правого флангу так і Андрій Лахнюк. Цей кутовий. Поспішають чернівецькі динамівці, тому що не хочеться їм, звісно, що поразку відзначати 20-річчя, це точно. Ось такий трішки незвичний такий навіс, так, як правило, нижче за меншою дугою пробиває. Знову середа. Ну, подивіться, Буковині не треба ще одного голкіпера часом з Рією. Треба звернутися до керівництва. Колись я пригадую, що Сирота такі анонси робив, коли він був функціонером футбольним, так? Ну, просто прекрасно зараз витягнув справу від нього дев'ятки, з лівої, якщо від нас дивитися. Подача кутового, і тут спокійно. Плюс і стійка. Сергій Янчик пробиває ліву стійку. Ну, цікаво. Знову позбавлення на трибунах. Віктор Леоненко готується. І овації на трибунах, так? Тобто трибуни чекають, замість кого він вийшов, не встиг я помітити. 12-м гравцем, напевно, вийшов. Ні, пішов все-таки 11-й номер Михайло Стельмах, так. І Іван Миколаєвич Зайцев теж повернувся на поле. На поле повернувся.
Зараз на горняк проходить, на горняк і не забиває. Леоненко здорово відкривався, можна сказати, по шахтарці. Шахтар так Донецьк любить атакувати, коли прохід по флану і скидка в район 11-метрової. Ну, рішив на горняк сам. Леоненко як експерт уже надивився шахтарської гри і правильно відкрився, так? Але зараз Короленчук не забуває. Який момент все зробив. І поле більш ніж рідне для Андрія Короленчука, тому що тато директор стадіону. Я більш впевнений, що Валерій Короленчук забив би, а Андрій Короленчук втратив таку можливість. Прямо воротаря пробив, але прибрав класно. От і це є молодість, то що вони спішать на паузі, вже все зробив. Подивись, питай рік народження воротаря. Я думаю, що Валерій Короленчук запитав себе однозначно, так як прізвище, і де ти грав. Не, я жартую, звісно, що... Це гумор Цехмейструк. Цехмейструк через Леоненка. І вже передача на Федорова. І тут на горняк. Сам на горняк вирішує перекинути. Ну, по-піжонськи, по-бразильськи. Ну і що, Юрій Кислиця може подякувати знову на горняку за те, що він не забив цей м'яч. Сергій, хоча міг цілком. Зараз Томащук пішов вперед, Томащук робив передачу на Івана Миколаєвича Зайцева. І тут вже Олег Найко вислухав від Цехмейструк перебуває після свистка і може отримати гірчичника. Михайло Маланчук такий ще може і дати. Ні, ну, видно було, що й не пробував поратом, віддав м'яч воротарю. Так. А тут Вінгинський так обурювався за те, що щось не налаштувало в діях лайнсмена, так я розумію. 100% позитив. Віталій Ісаєв на Дочака. Дочак робить передачу в центр. І ні, Святослав Сирота спокійно забирає м'яча в руки і вибиває. Не було офсайду. І знову Сергій Нагорняк виходить сам на сам. Сергій Нагорняк і що? Знову Кислиця з ним. Забиває! Забиває Сергій Нагорняк. Другий м'яч. Все класично зроблено. І подивіться, тут Михайло Папієв ділиться враженнями з колегами на відтрибуні. Сергій Нагорняк у другому таймі майже на тій же хвилині приблизно, мені здається, так. Можливо, навіть теж на 23-й хвилин другого тайму. Так. Сергій Нагорняк подвоює рахунок, сам на сам вийшов. Ну і що тут скажеш? Винити в чому Кислиці немає. Так, однозначно, але тут що можна сказати, що дійсно не навчило ні перший тайм, ні початок, початок другого тайму не навчили наших захисників, я маю на увазі Чернівецького Динамо, що ось так грають ветерани Динамо. Потрібно робити... Подивіться, яку передачу зробив Іван Зайцев. Просто блискуче він в стінку зіграв з Короленчуком. Ви знаєте, по-ігроцьки, я перепрошую Сергія Залежника, що я перебив, але просто настільки Зайцев зіграв зовсім не по-ветеранськи і не по-аматорськи. Він віддав ту передачу, але тут порушення було проти київських динамівців, хоча, можливо, хотів би пан полковник, щоб штрафний був ворота Динамо, можливо, навіть взяв себе він пробивати, щоб показати молодим, як треба забивати голи, як автор м'яча у ворота київського Динамо 2060 року. Тут кидався в підкати, ну так, але вреді, так, проти цих майструка, саме Крахмалюк, але... Грубо, що не було. І Крахмалюк на Томащука. Томащука звалив на Олег Хлус на поле. Ось так можна, виявляється, що сина замість себе заявляти, як це зробив Віктор Хлус, так? Ну, що ж? Прізвище то одне. Так. Хлус грає, все нормально, все гаразд. Віктор Хлус, який один сезон навіть був кращим бомбардиром київського Динамо. Був такий сезон, правда, не чемпіонський, але все-таки приємно було, що чернівецький хлопець був кращим бомбардиром київського Динамо. Подивіться, як Яремчук розібрався. Просто класика. Ну і Леоненко теж у цьому ж стилі. Знову ж таки, подивіться, де наші захисники.
3 в 3 зараз на горняк і просить від нього і пробиває. 18-й номер гостей пробував, це Олександр Перезетко. Ну, в принципі, все робив правильно. Знову на ті ж самі граблі наступають. Я думаю, що тут Іван Миколаївич Зайцев дав команду йти всім вперед. Ну, що 0-2, що 0-3, яка різниця, а 2-2 було б приємніше. Тут питання в тому, він, наприклад, як ви кажете, сказав йти всім вперед, то йти вперед, а бігти треба назад. Сергій Янчик розвертається, буде пробувати, віддає передачу, не проходить, дочека там випереджає. І знову Яремчук, класно на Леоненка. Леоненка п'ятою, але Федоров не прочитав. Дочак проривається, Дочак, ну і тут вже не дуже то і атакують його. Залишає Янчику, Янчик вище воріт. Андрій Каруничук видавав. Контролював цю ситуацію. Святослав Сирота, так. І від воріт. Майже 27 хвилин вже зіграв на другому таймі. Олег Хлус з м'ячем. Схожий він на батька, не переплутиш. Сергій Нагорняк робить передачу в центр на цих майстерука. І знову пройшла б ця передача, якби трішки нижче. Трішки нижче, так. Але бачимо, що пожеж за пожежею виникає у захисних рядутах Чернівецького «Динамо». Я думаю, що такі йдуть вперед хлопці, не дуже оглядає, озираючись на тили, тому що рахунок 2-0 вже і, в принципі, треба йти в банк. Я думаю, знову на горняк тут чекає, не віддає йому Леоненка, переводить на правий фланг на Яремчука. Яремчук. На цих класно, просто блискуче зіграв цих майструк, ну просто і пробиває Сергій Нагорняк. Ну, не стримався Сергій Нагорняк і поаплодував, ну просто блискуче. А як цих майструк підіграв собі Петові, ну просто клас. Ну і віддав передачу, точно, і головою пробував Сергій Нагорняк, перевод на лівий фланг від Сашка Крохмалюка, Янчик на Романа Степанкова, Янчик проривається, ні, ну тут, нічого не було. Ні, не було, тут через м'яч, Леоненка. Леоненка, в принципі, може попіжонити, є таке у нього, і немає офсайду, немає, знову вже Сергій Федоров виходить сам на сам і чекає, партнери всі. І пробиває, ні, партнери не встигли, а ось тут... Партнери всі були на своїй помогі. Вирішив, що достатньо, ну, ви відгадили, там сам на сам вирішив питання, а Сергій Федоров, можливо, теж проявивши певну солідарність з ювілярами, колегами з Чернівців, вирішив, що за кожен десяток років по голову достатньо поки що. На горняк, Іван Яремчук. Ви знаєте, Сергію, якщо подивитися на те, як грали товариські матчі динамівці, Яремчук! Просто класно, ну кислиться все-таки. Але як зіграв Яремчук, він наважився прокинути м'яч, хоча ніби просився удару, можливо, в цій ситуації. Так, ну якби хоча б років, ну не знаю, декілька назад, то я думаю, що це був би гол. Однозначно. Віталій Ісаєв з м'ячем. Ну, напрацювався сьогодні Юрій Кисилець, я вам скажу, що на відміну від товариських матчів, яких Динамо Чернівецьке вигравало у доволі свіжого володаря Кубка області, 8-1, шановні друзі, подивіться, як і що зараз робиться. Але все одно Сирота на місці. Ну, правда, чув Роман Степанков, вже почув свисток і, в принципі, не пробував уже, так? Він просто вже за інерцією рухався і знову... Ні, цього разу офсайд. Сергій Нагорняк вперше вступає в дискусію. Згадав він, що він експерт і може поговорити. І тепер уже йдуть вперед чернівецькі динамівці. Томащук пробиває, влучає в свого гравця. І не дотягується зараз Андрій Каролінчук. Штрафний проти Андрія Кравничка грубувато зіграли, а 19-й номер, який схожий теж на Роман Степанков. Схожі Кравничук і Степанков
практично схожі. І номери, ну так, 10 і 19 іноді можна не переплутати. Хоча стиль гри все-таки можна пізнати одного і другого. Олександр Крахмалюк знову біля м'яча. Напевно, буде він пробувати. Зараз вже пішов доданий час уже. Доданий час пішов, що він друзі. І вийшов ще одна заміна у нас там в складі Чернівецького Динамо. Так, Донецьк старший вийшов на поле. І пробиває в дев'яточку, забиває Олександр Крахмалюк. Олександр Крахмалюк на ну, це годин. Навіть серед тебе не потащив. Тут прекрасно. Один узняв з дев'ятки. Просто блискучий зіграв зараз Крахмалюк зі Стопнова, зробив рахунок 2-1. Блискучий гол зробив. Пристрілювався і все-таки на якесь там чергове прокурорське звання наколо він собі заробив цим ударом. Ну це за прогнозом Сергія Зларенька. Звісно, що можна вважати жартівливий прогноз Сергія Зларенька як подання від обласної федерації футболу. Малесенька нарада в центрі поля. Іван Миколаївич Зайцев. Я пропоную їй додатковий час, хвилин 15-20. Бо він ще не забував у цій зустрічі. Минулого разу, у 2010 році, Іван Зайцев забив без додаткового часу. І Степанков на Крахмалюка. Тут Донецьк не дістає все-таки м'яча. Хоча боровся і намагався дістати м'яча з не меншим завзяттям, ніж син грав. Ну і тепер уже на трибунах знаки запитання, чи все-таки буде час у чернівецьких динамівців ще провести атаку. Подивіться, який прохід. Ні, ну Томашук тут Яремчук, як самобідно награв, так? Корольничук пробуває, ні. Ну тут Дучак просив на правому фланзі. Ну і були ще варіанти. Іван Миколаєвича залишили так. Одного перед воротами. І не віддали пас. І я більш чим певний, що Іван Миколаєвич би забив. Ну, можливо, ще буде нагода в ці додані хвилини. Можливо, Донецьк. Ну і зараз Олександр Крахмалюк. Крахмалюк пробиває, Крахмалюк, але повз ворота. Ну, Зайцев показує, що я один стою в центрі, а ти пробуваєш по воротах. Ну, забив уже Сашко Крахмалюк, показав, що може забивати. Тому наважився на ще один удар. Не поспішають гості. Пішов Юрій Мороз вибивати м'яча від воріт. Тягнуть час? Ну, рахунок то переможний. Хоча знову на Сергія Нагорняка, Ліоненко прокидає собі, не проходить ця передача. Треба поспішати, можливо, це і остання атака чернівецького Динамо. Крахмалюк віддає на Дучака, Дучак проривається і пенальті. Я думаю, що це має бути пенальті однозначно. І заробив це пенальті, шановні друзі, по-земляцьки Олег Хлус. Зверніть увагу на прізвище гравця, який порушив. Іван Миколаївич, напевно, буде пробувати пенальті. Я думаю, що немає інших варіантів. Альтернатив немає. І тим більше, що він, напевно, більш впевнений. Він зараз пішов говорити воротарю, що досить пити вже. М'яч пішов забирати. Мовляв, дайте мені водички попити, я маю підготуватися добре до цього удару. Яка відповідальність, Сергію? Яка відповідальність? Я думаю, що це останні вже секунди, і навряд чи буде ще доданий час після цього. Ну і Іван Зайцев, помічник начальника МВС України Чернівецької області проти Святослава Сироти, який сьогодні стільки сейвів виправив, і повз ворота пробиває Іван Зайцев. Повз ворота Іван Зайцев пробуває наприкінці доданого часу вже не забуває пенальті. А як прикладно, Святослав Сирота був вже в іншому куті. Ліоненка п'ятою класно віддав. Да. Хоча він бразильців. І ще один шанс для Зайцева. Зайцев! Тут вже не буде, ще одного пенальті не буде, тим більше він сам там Зайцев порушував трішки і
Подивіться, в ногах у Сергія Нагорняка забирає Юрій Кислиця. Олександр Крохмалюк. Олександр Крохмалюк йде вперед. Треба вже швидше туди в передню лінію віддавати паси. Томащук. І корпусом прикрив Іван Зайцев корпусом, але не встиг. Тут знову ж таки на молодість був пас. І тепер уже свисток фінальний. Отже, шановні друзі, з рахунком 2-1 цей товариський матч, присвячений зустрічі Чернівецького «Динамо», команди УМВС України Чернівецької області, виграють гості, зіркові гості. В першому таймі на 17-й хвилині забив з пенальті Олег Саленко. Він же зробив цей пенальті. І у другому таймі, на 23-й хвилині другого тайму, Сергій Нагорняк подвоїв рахунок. А у доданий час уже Олександр Крохмалюк красним ударом зі штрафного забив єдиний м'яч у ворота ветеранів київського «Динамо». Ми ще з вами подивимося, я думаю, що офіційну церемонію після завершення зустрічі. Для вас в ефірі працювали Сергій Задорожняк та Георгій Мазурашу. Ще раз вітаємо Чернівецьке «Динамо» з ювілеєм. Реакція хороша.